Ну що, мої прекрасні друзі, я вас вітаю. Ви дивитесь новорічний випуск «Казка від Бога». Це Слава Камінська. Здравствуйте. І ми розпочинаємо цей прекрасний блог! Ура! Ну що, друзі, з Новим роком! Ладно, простіть. Сьогодні ми поділимось з вами, як же артисти виживають на корпоративах, як ми робимо так, щоб мейк був супер яскравим, супер довготривалим, коли біля вас немає візажиста. Да, Слава? Давай спробуємо. Ты понимаешь, Сашка, я вообще в жизни не крашусь. Мы когда-то в молодости, мы тоже с Викой сами крашились. Да, я бачила це. Мы выходили на сцену, мы, знаешь, как индейцы, вышедшие на тропу войны. Я бачила це. Задача така. Спочатку новорічна вечірка, а в нас це концерт, а потім ще в нас вечірка після концерту. І, типу, ми нічого не підправляємо, нічого. Треба зробити такий мейк, щоб він реально протримався усю ніч. Чого ти починаєш свій мейк? Мабуть, зі зволоження? З резинки. А я з обруча. Собираю волосы, щоб не лезло, а потім, ну, тільки не смейся. Ви теж не смейтесь. Це моя любима тряпочка. Окей, зволоження, мабуть, так? В мене від Kiehl's Ultra Facial Cream. Коротше, це штука, яка, ну, можна її наносити вранці, можна змішувати разом з тоном. Але в даному випадку ми зволожуємо нею обличчя, тому що потім піде в артилерію прям суперклей, яким можна фарбуватись, тому ми зволожуємо. У мене, я не знаю, все, що знайшла у себе в косметичці, що валялось. Ну, вообще, на самом деле, мне кажется, да, все подходит. Саш, я тушью стрелки себе рисовала, когда карандашом для губ попробую румяна себе нафигачить. У нас все было, вот реально. Когда ты что-то забываешь, а у тебя не получается красиво появиться, засветиться на сцене, то у тебя получается, только не так удобно. Стрелки рисуешь тушью, берешь зубочисткой в тушь и рисуешь стрелку, а? Ага, лайфхак номер один. Так, поехали дальше, да? Да. Что следующее у тебя? У меня, например, вот фингалов под глазами нет, у тех, которые замазывают обычно девочки, но я все равно замазываю. Я делаю вот так, вот так. Так, сейчас дай бог ровно нарисовать, а то нос будет кривой. И вот так. А сюда не? Не. Окей. Ну ладно, давай намажем. Хай буде. Від кого в тебе корректор? Просто це важливо. Это Sephora. Так, и вот так вот я себе. Ну, еще можно вот так вот тут чуть-чуть. Бородочек. Да, ну, это же куда там хватит. Знаешь, тут я вот смотрю в Инстаграме, иногда барышни там красят. Так красиво. Ну, была крокодилом, а стала прям принцессой. Да. А я вот это вот была принцессой, как накрашусь иногда, крокодил, понимаешь? Ничего не помогает. У меня просто нет этой штуки, буду на телефоне это выдавливать. Капельку такого. Это генозис. Генозис. Да. А я ніколи не бачила. Це аптечні віши. Віши, супер, я бажаю. Вот і ще вот эта вот штучка очень прикольная. Это на самом деле жидкая пудра, да. Вот самое вообще вот придумали же эти спонжи, скажи. Круто. Самое удобное вообще штука для нанесения. Ну, і воно, чому спонжи я люблю, тому що розподіляється все максимально рівномірно. Ну, тобто, знаєш, ти от фігачиш, а воно все одно береться стільки, скільки треба. Я використовую праймер від Inglot. Його я наношу тільки тоді, коли треба довготривалий ефект. Це реально, воно маскує все, всі зморшки, всі прищики, але воно не дуже пропускає повітря. В мене є від Huda Beauty така, що теж протримається вічність. Вона спеціальна для бейкінгу. Та що? Ну, оцю штучку. Бейкінг знаю, мітінг знаю. Бейкінг? Ну-ну, вибач. Бейкінг. Спочатку наносиш от консілер під очі, і потім присипаєш це супер обільно пудрою, тобто щоб був великий шар. І тримаєш десь 5-7 хвилин, потім змахуєш все, що залишиться, і в тебе прям ідеальна тут шкіра. Хочеш, спробуємо? Ні. Слава дуже швидко фарбується, народ, що робити? Ну, так. Потому что это ты придумал бекинг, еще что-то. Оно, ты понимаешь, стрелку, красные губы, красный рот всегда празднично.
Красний рот реально, а петь красним ртом праздничні намного. В мене тон від Шарлотти Тілбері. Це мені завжди мазюкають на концерти. Так. Що далі? Пудра. Пудра, видра. Видра, пудра. Значить, ми беремо кисточку. Я теж змішую тональні основи, бо другий тон в мене від MAC. Ну, отак от я завжди роблю. Ой. Знаєш, ми з тобою, мені здається, зробили помилку. Яку? Ну, ти може ні, а я не знаю, я може буду використовувати бльостки. Бльостки? І тон, це була помилка. Ну, нічого, зараз будемо якось окручувати. Я бльостки не буду використовувати. Ти не будеш. Я просто не люблю сильно накрашені очі, знаєш. Когда... От у мене стрілка достатньо. От якщо рот, опять же, накрашений, це нічого. Да. Якщо у мене сильно накрашені темні очі, я одразу травістю умру від зависті. Дівчатки, пожалуйста, не забувайте про шию, я вас дуже сильно прошу. Слава. Я не понимаю еще, в чем я буду, понимаешь? Вернее, нет, я понимаю, но зачем сразу мазать шею? Может, у тебя будет что-то закрытое, тогда ты испачкаешь. Просто я переодеваюсь по 350 раз. Да, я знаю. И ну, прямо перед выходом на сцену. Поэтому я шею нужно красить уже по факту, перед тем, как ты выходишь. А смотри, а ты брови рисуешь выше, чем они есть? Выше не, але длиннее, да, точно. Так, я беру ось такий манюсенький спонж. А що, для чого це? Це якраз от для коректору. Класні карандаші, знаєш, які для бровей? Очень. Бенефіт. О, скажи. Бенефіт. Оцей? Угу. І потім ще йде ось така, смотри, штучка, дрючка. Там є тоненькі, є длинненькі, є, ну, то есть, їх там, я набор цілий купила, вони прямо от ідеально. У мене консилер від Huda Beauty. Що ти так много всього наносиш? Зачем? Славочка. Александра, этот город наш с тобою. Ну мы на новорічну ніч ідемо, чи куда? Та какая разница? Я тебе говорю, красный рот все спасет. Итак, як я наношу оці всі коректуючі штуки, зараз буде контуринг. Я спочатку розігріваю їх на руці, для того, щоб ну, не одразу фігачити на скулу. А я, кстати, фігачу сразу на скулу. А як ти потім розтушовуєш? Вот эта же штука, нормально. Спонжем? Да. Господи, я же видела где-то, это кто-то придумал специальную технику. Ребята, будьте проще. Нафигачили, на... А, боже мой, девочка, моя кисточка, она... Сейчас я тебе покажу. Значит, так. Ну, тут уже пудра, блин, конечно, но... Так. Ну, так в мене так же, ну просто мені да, подобається только... більше кисточки. Да, только у тебе це время все займає. Ну, понимаешь? Я люблю довго фарбуватись. Ну, а когда ти опаздываєш? Когда тебе нужно собраться, когда вот карета превратится в тыкву? Народ, я використовую мило для брів. Я спочатку їх викладую, а вже потім підмальовую. Ну, хорошо, ну, без да. пятен. Да, да. У тебе можна написати слово фіалка. Фіалка. Я не користуюсь так багато косметики кожен день. Але сьогодні новорічна ніч, народ, ну, типа, каман. Пудра в мене ось ця, ну, яка від Huda Beauty, яка цемент цементом. Ми беремо спочатку її прям великий слой. Слава, а ти сьогодні навчиш мене, і що треба робити для того, щоб познайомитись з супер крутим чуваком? Ты понимаешь, оно все в нужное время, в нужном месте происходит. У меня почему-то нужные места как натыканы везде. Ну, как-то так. Не знаю, Сашка, они сами ко мне лезут. Не виновата я, они сами пришли. Самая моя любимая тень. Я не знаю, выпускают их или нет. Вот такая вот. Шанел. Вообще, они идеальные. Вот чего? А ты, во-первых, они хорошо держатся. Во-вторых, можно делать всякие растяжечки mm-hmm. такие, знаешь, чтобы красивенько было. Mm-hmm. В-третьих, можно вот нюдик. Ну, либо чуть-чуть вот... Пікантний нюдик. Пікантний нюдик, да. Так, основу я роблю палеткою від Льоші Рудковського, нашого любого друга. Льоша Рудковський – це наш український візажист, який робить... Так, Льоша Рудковський, почему у мене до сих пор нет еще палетки, я тебе не могу понять? Чего я вот это каким-то Шанелем мажусь непонятным, а? Розкажи, пожалуйста, нашим телеглядачам, і просто цінувателям гарної косметики. Бувало у вас таке якийсь суперцікавий корпоратив саме на Новий рік? Я от останній, крайній, вірніше, корпоратив у нас був, це був не корпоратив, ми їхали з площаді в Одесі да. На корпоратив. Слідно у нас було два концерти. Я була в машині з дітьми, тому що діти їздили зі мною на концерт. І
Ну, для меня он был незабываемый, потому что мои дети встретили Новый год в машине. Ого! Мы выезжали с Думской площади, да, они встретили Новый год в машине. Ну, їм понравилось, ми орали, всі були щасливі. В нас був дуже цікавий корпоратив, той, що мені запам'ятався на все життя. Коли наш барабанчик Женя, я вже розповідала це, коли наш барабанчик Женя вирішив ще в аеропорту сказати, що він з нами не поїде, бо в нього любовні справи. І він реально? Просто, так, і він просто розвернувся з чемоданом і поїхав додому. Ну, і, ну там була супер така серйозна ситуація. І він каже, я встигну на останній літак. Ну. І ми такі, окей, ми летіли в Юрмалу, і у нас там був новорічний корпоратив. І ми прилетіли, ми дуже довго відбували саундчек, тому що він був прям якийсь супер затягнутий. А вже вечір, ми вже ну, реально нервуємо, бо барабани стоять, ну якби ми без нього не вийшли на сцену. На барабанах не вийшли? Ні. Він реально прилетів об 11:30, а наш вихід був в 00:30, по-моєму. І він реально прилетів, і я пам'ятаю, який це був кайф, коли він прямо на курантах забігає в готель, і ми такі... Ну, коротше, було дуже класно. Ну, у нас, а у нас як-то було за ніч 6 корпоративів. На новорічну ніч чи ні? На новогодню ніч 6 корпоративів. Щоб ти розуміла, коли я приїхала домой, вже последний... 6 корпоративів? Просто можете це уявити? 6 ми вже отрабатывали, я не пам'ятаю нічого. У мене була така кріпатура, у мене ужасно боліло все, потім кілька днів. Ну це все встати. Було в Києві, мабуть, ти ж ви ж не літали? Так, це було в Києві, слава Богу. У мене було 2 роки таких після народження дітей. Перший новогодній корпоратив у мене був через 2 тижні після народження. Лаура і Леона. Леона. А второй після Кесарева через 3 тижні. Так, туш, а що у тебе за ну, туш? Ну, в мене Huda Beauty. Что ты понимаешь? Боже, роскошь, роскошь. Нет, ну, конечно, Бутиков. Нежели богато, нефиг начинать, скажу тебе я. И буду красить обычный. Это найкрутейшая тушь, если честно, в свете. Вьен называется что, кабаре? Все визажисты ее знают. Румяна. Так. Завжди освежает взгляд. А знаешь еще, что очень хорошо освежает взгляд? Бежевый карандаш, нанесенный на слизистую. Да, это я знаю. Ну, чи белый. Вот, смотри, какие румяшечки, вот так вот, вот так вот, узенькое личико сразу. А ты не красишь никогда вот этими, господи, как же они называются? Бронзер? Хайлайтер. Хайлайтер. Yes. Да, понабирались этих слов, господи. Baby, it's highlighter, you know, it's not blush. Клей для Ви, в мене Зидия. До речі, хтось в коментарях питав. Зідія, люди, просто Зідія. Хто? Зідія – це наш український бренд, який робить і вії, і клей, і все. От. А ти такою штучкою не пользуєшся? Тінтом? Тінтом. А, ти його на щочки робиш? Угу. Ну, це теж прикольно. Побліднела я, веснушки попропадали почти всі. Ну, тільки коли приїжджаю кудись віддихати, де сонце вже фігачить в лицо. І, ну, в тебе не тільки на обличчі веснушки, правильно? Да, і на попі теж є. Серьезно? Серьезно. А покажешь? Да. Прямо сейчас? Нет. Вот тут у меня нет красного карандаша. А если без карандаша, то лучше не надо? Надо хотя бы наметить. Да, это карандаш для бровей, а что? У тебя есть какая-то специфичная форма? Ты вот бантик, да, таким малюешь? Я люблю вот эту, знаешь, форму клоуна. Я тоже самое. Так, мне тоже так больше подобается. Ты как губы выравниваешь? Кисточка для стрелок. Ну, мабуть, так само. Ну, спочатку я завжди роблю скраб, якщо є час для губ, щоб, ну, щоб помада довше. Ні, коли помада, ти от криво накрасишся. Це твій улюблений колір? Ну, от, типа, такий ред-ред-ред. Ти розумієш, я його знайшла недавно у себе в якийсь із косметичок, закритий ще, і спробувала, і він мені підійшов. От стільки в мене помад. От в мене є теж від Ріани. А, ти все вже? Так. Тю, я їй хотіла показати, мені дуже красива помада. Вот это классная помада очень, да. И вот они как раз, это самые мои любимые помады, вот, я их покупаю в Sephora. Да, для меня тоже це найулюбленіша помада, у мене є декілька кольорів. Ого! Яка молекулярна кухня. Так, Слава, з ким ти будеш відмічати Новий рік?
Віка. А ти? Ми ще не знаємо. Ми дуже хочемо цього року виступати, тому, пожалуйста. Але будемо сидіти вдома. Ну, коли вийде влог, ми, звісно, напевно, вже будемо знати, виступаємо ми чи ні. Угу. Та-дам! Угу. Бумажик мені сюди, значить, наложила. Дивись, Зай, тут оцей підводка, якою ти сьогодні теж фарбувалась. Чорненька? Да. Клас. Тінт для губ, тільки такий нюдік. Дай позирку. Давай. Він тримається 9 годин, типу без приколу, реально 9 годин. Посмотри, вот смотри, как ты долго красишься. Вот ты, кстати, красивые стрелки себе нарисовала, в отличие от моих. Но... Спасибо, Сашуля, большое. Ну, а за что? Друзі, ви також можете собі придбати такий бокс. Заходьте в будь-який магазин офіційний Inglot або замовляйте онлайн. До речі, народ, фіксувати я все буду розробкою від нас. Тонік для обличчя, який можна закріплювати макіяж або розпочинати макіяж з нього. Але я б вам порадила розпочинати макіяж саме з масла. Є така олійка, теж від Казка. Якщо вам цікаво буде це використати, то я з задоволенням розіграю пару екземплярів. Народ, то тільки органічні компоненти. Ось тут взагалі 10 мільйонів штук, просто масла, всі-всі тільки, що можуть бути, і жожоба, і мигдаль вам, і авокадо, і сандал, пожалуйста, народ, тут все є. Так, ми зі Славою перевдягнулись. Друзі, ну блін, я мала це зробити, я доповнила свій образ сніжинками, і це ще не просто сніжинки, я купила їх в АТБ. Ну, типу, вони класні, ну гляньте, ну це ж красиво. Ну, да. Понюхай, ну воно класно пахне. Я знаю, що воно класно пахне, думаєш, я чого його забрала його. Друзі, кажіть, як вам наші образи? 21-й буде класним, я в цьому впевнена. Ми вас любимо. До зустрічі. Слава, давай обнімемося для кадру. Давай. Красивіка.